України та світу дізнаєтеся в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. У гості до сусідів президент Зеленський перебуває з візитом у Польщі. Про що домовилися з керівництвом країни? За парти з парасолями на Одещині школярам доведеться йти у школу без даху. Чому заклад не ремонтують? Піти направо, як у Німеччині, біженці сприяють розвитку ультрарадикальних рухів. Знов за Брекзит гроші, скільки відступних Брюссель вимагає від Лондона за вихід з ЄС. Зустріч президента Зеленського і Трампа відклали. Глави держави мали зустрітися у Польщі, де зараз з візитом перебуває український лідер. Утім, очільник Білого Дому скасував поїздку через ураган у Флориді. У Польщі президент України братиме участь у меморіальних заходах з нагоди 80-ї річниці початку Другої світової війни. Володимир Зеленський вже зустрівся з президентом Анджеєм Дудою. Політики обговорили ситуацію на сході України. Польський лідер заявив, що сподівається на продовження європейських санкцій проти Росії. Ми скоординували наші подальші кроки задля припинення війни на сході України та повернення окупованого Криму. Наша спільна і принципова позиція без повного виконання мінських домовленостей, без відновлення територіальної цілісності України в міжнародно визнаних кордонах санкції ЄС можуть переглядатись лише в сторони їх посилення, а не навпаки. Україна повинна повернути свої території, які мала до 2014 року. Ми називаємо речі своїми іменами. Сьогодні частина України окупована. Київ має повернути повний контроль над Кримом, а також Луганською та Донецькою областями. Наша позиція в цьому контексті щодо Росії однозначна. Ми цього не приймаємо і вважаємо, що політика санкцій повинна бути продовжена. За останню добу бойовики на Донбасі 7 разів порушували режим тиші. Про це повідомляють у штабі операції Об'єднаних сил. Наших військових обстрілювали із заборонених мінометів. Більше про ситуацію на передовій у матеріалі. Бувають вибухи важкої зброї. Бувають черги кулеметні. Ось таке воно вбивче перемир'я. На Донбасі ворог знову застосовує заборонені Мінськом великі калібри. Протягом минулої доби один український воїн загинув, ще один поранений. Противник, особливо з правої сторони, де ми зараз знаходимося, не дотримується перемир'я, оскільки тут напрямок в нас найбільш небезпечний і дуже легкі підходи до нас. Противник провокує, старається зайти в якісь групи ДРГ, там спровокувати нас. Ці позиції наших армійців розташовані фактично в околицях окупованої Горлівки. Підрозділ, що утримує цю ділянку фронту, сформований здебільшого з вихідців із Донбасу. Едуардові 50 років. Народився і виріс в селі на Луганщині. Воює 2-й рік. Тут, якщо працювати днем, ще можна. Ночі, полімат роботи не можна. Тому що там є СП-шка далі. Да, ми б'ємо по горизонту. Виклад з пулемета, то що я не видно. Вдома чоловік має велику пасіку і тут не втримався. З ящиків з-під набоїв Едуард змайстрував вулик. Поміж окопами розводить бджіл. З дому привіз. Ну, був в відпустку, не жена дивиться за ними. Ну, кілограма 2 можна забрати. У нього поки ще немає нічого. Далі на позиціях нас супроводжує молодий боєць Андрієві 21, родом із самого Луганська. На фронті вже понад рік. На тому боці має родичів і тепер вже колишніх друзів. Товариш, в один день з ним родились, даже праздновали день рождения вместе. Как-то списались. Я говорю, та я служу. Он говорит, я теж служу. До этого он пожарником был, а потом пошел за Сепаров воевать. На питання, що буде, коли доля зведе колишніх друзів на полі бою, Андрій відповів, хоча помітно хвилювався. Ну, да. Якщо где-то був, ну, що робити? Стріляти треба буде. Ну, якщо не я застрелю, він мене застрелить. До Луганська Андрій мріє повернутися понад усе. Каже, часто рідне місто йому сниться. До того ж хлопець певен, там вже давно зачекалися на Україну. З Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ривун, Антон Чиженко. Подробиці телеканал «Інтер».
Народні депутати від опозиційної платформи «За життя» відвідали у російській в'язниці Лефортово українських політв'язнів Миколу Карпюка та Станіслава Клиха. Вони передали обранцям листи з батьківщини, слова підтримки та харчі. Політики дізналися про стан здоров'я українців та умови їх утримання і наголосили, що сподіваються на їхнє звільнення. Якби Порошенко погоджувався на ті обміни, які пропонувалися йому, ці обміни мали б місце. Так розумію, що в кінці 18-го року. Ні, 17-го, Микола. 27 грудня 2017 року був останній, хоча і самий масштабний обмін. І наступний етап ми повинні були провести десь в січні, в лютому 18-го. Але ж ми коли перший етап проводили, я домовлявся і звертався з проханням до президента Росії Путіна, да? Ми ж домовились про те, що підіть на зустріч, віддайте частину. Україна не може віддавати всіх по різним причинам, особливо ті, які притягаються до відповідальності за особливо тяжкі злочини. Давайте зробимо другим етапом всіх на всіх, а зараз от так, 306 на 74. І коли в січні я кажу пану Порошенко, кажу, давай же другий етап, люди готові. Давай, почитаємо, давай. 10 на 15, 20 на 30, 40 на 50. І оце вся катавація йшла протягом всього 18-го року. Потім почався 19-й. Кінні прогулянки, спортивні змагання та кіно. Молодь зі всієї України з'їхалася на фестиваль Young Flame. Цей захід відбувся вперше. Все бачили та чули мої колеги. Під звуки українського фолку тисячі людей заходять до резиденції київських князів – Великого Ярославого двору. Молодіжний фестиваль «Young Flame» відкрито. Насправді сьогодні 31 серпня – це День української зброї, це сторіччя звільнення українськими військами Києва. А і для нас, ми його, скажімо так, сумістили з правильним відпочинком. Правильним відпочинком для правильної української молоді. Тобто, тут буде спорт, тут буде сила, тут буде воля, тут будуть інтелектуальні площадки, тут не буде алкоголю, не буде наркотиків і буде правильний посил. Ті, хто правильно виховують молодь, ті країни мають шанс на гарне майбутнє. Локації фестивалю по всій території культурного комплексу, а це близько 50 гектарів. Тут і кіно, і політико-філософські лекції, і кінні прогулянки, і спортивні змагання з регбі та багатоборства майже до вечора. Кожен знаходить розвагу до душі. Тут дуже багато різноманітних локацій, і ми плануємо відвідати всі. В мене є мрія просто погладити коника, навіть не покататись на ньому. Мені дуже подобається. Ми сюди приїхали з Дніпропетровської області, і ми тут плануємо бути до кінця, і не тільки дивитися, але і брати участь у змаганнях. Тобто ми приїхали сюди командою. Дравиться, виходить, інтересно все, походити, посмотрети. Много чого можу нового побачити. Відпочинок дуже легка, атмосфера класна, драйвова. Дуже круто, багато воїнів. І на завершення відвідувачів чекало фаєр-шоу, а танці триватимуть до самого ранку. Ірина Розова, Максим Чеблін, подробиці, телеканал Інтер. У Києві розпочався табірний збір для курсантів Національної академії внутрішніх справ. Як першокурсників знайомлять з професією, бачила Іванна Іллінна. Це ситуація після футбольного матчу. Так навчають майбутніх поліцейських. Це були практичні заняття. Я була в ролі телекомунікацій. Моє завдання було вести переговори з групою хуліганів. Складно, мені здається, в тому, що потрібно знайти якусь спільну мову з людьми іншими. Потрібно старатися пристосуватися. На базі навчально-наукового інституту номер 1 у Києві курсанти лише 5 днів. Нині тут триває табірний збір, який допоможе поліцейським адаптуватися до навчання і випробувати власні сили. Тут о 6 ранку у нас підйом,
6:10 ми виходимо на зарядку, до 6:40 у нас зарядка. Дуже, дуже складно просто звикнути до цього режиму, пристосувати своє тіло. Надання домедичної допомоги, робота на масових заходах та оформлення ДТП. Саме ці вміння передусім освоюють першокурсники. Знайомлять студентів з професією на практиці. На даному пристрої зафіксовано 3 нулі. Це говорить про те, що даний учасник дорожнього руху керував транспортним засобом в тверезому стані. Ще один етап навчань – вогнева підготовка. Один із найважливіших предметів. Навички, які насамперед мають опанувати курсанти – вчасно діставати зброю, правильно її перезаряджати та, власне, стріляти. Вчать холостінню. Чому приділяється йому багато уваги? Тому що це дає фізичну пам'ять працівнику поліції, не задумуючись застосовувати вогнепальну зброю в екстремальних ситуаціях. Зміла! Вогонь! Цьогоріч до лав Національної академії внутрішніх справ вступили понад 700 першокурсників. Майже 300 з них – дівчата. Відбір, кажуть працівники академії, був жорстким. Втім, і не дивно, адже щоб стати правоохоронцем, потрібно мати неабияку витримку та підготовку. А це під силу не всім. Руки прижать. Вищено, барабан слухаємо. Іванна Іліна, В'ячеслав Фролов, новини, телеканал «Інтер». Аварія на Дніпропетровщині. На Єлизаветівському шосе маршрутка врізалася у вантажівку. Постраждали 13 людей. Зараз вони перебувають у лікарні. Мікроавтобус їхав з Дніпра в Кам'янське. За словами свідків, водій не дотримався безпечної дистанції та влетів на швидкості у вантажну машину. У поліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Порушення правил безпеки дорожнього руху». Винуватцю загрожує до 8 років позбавлення волі. Травми і травматології середньої важкості. На цей момент загрози життю немає. В класи з парасольками на Одещині діти зустрічатимуть 1 вересня в напівзруйнованій школі. Її досі не відремонтували після урагану, що пронісся тут місяць тому. Чиновники кажуть, грошей на відновлення будівлі немає. Більше розкаже Андрій Анастасов. Шалений вітер зірвав покрівлю і класи залило сильним дощем. В епіцентрі негоди 3 серпня опинився Білгород-Дністровський район. У селі Красна Коса найбільше постраждала школа. Ми вже своїми силами і жестянки ставили, от, практично, от, бачите, це дирки, тут немає геть шифера. Після буровію й досі підлога у деяких класах волога, а у вестибюлі біля центрального входу обвалилася стеля. Швам потолок, щоб не сипалось. Буде 1 сентября, не хотілося б, щоб на родителей падалося. На дітей, да. Тобто вихід з положення. Вчителі самотужки намагаються хоч якось підготувати школу до навчання, хоча розуміють, що це у буквальному сенсі латання дірок. Котельня в нас повністю виходить по сантиметрів 20-30, стіни мокрі. Підвали залило, підвали ми до сих пор не можемо зайти. Майстерня, в нас комп'ютерний клас, діти без, на 1 вересня без комп'ютерного класу остається. А поруч зі школою справжня катастрофа. Дорога вщент зруйнована, вода зірвала навіть бетонні плити. А саме по ній з сусіднього села Веселе до учбового закладу возить дітей шкільний автобус. Інший шлях проходить по небезпечній ґрунтовій дорозі, що йде вздовж лиману. Шкільному автобусу зараз нема змоги взагалі возити дітей до школи. Хотілося б і з проханням, і оцих батьків би хотіли, щоб допомогли нам. Не залишали село це без надії, все-таки це село, якби наші діти. У обласному департаменті освіти кажуть, вже днями підрядники почнуть відновлювати стелю. На це виділено 100 тисяч гривень. Та щоб капітально відремонтувати покрівлю, спочатку потрібно розробити проект, наголошують чиновники. Ми в першу чергу будемо закладати в бюджет наступного року допомогу для Краснокосянської школи. Однозначно будемо сприяти і максимально прискорювати розробку цієї проєктно-кошторисної документації. А от знищена дорога є власністю місцевої громади. Лише на розробку проєктної документації потрібно майже 30 тисяч гривень. А таких коштів у сільському бюджеті немає. Так чи інакше, вже з понеділка дітям якось доведеться діставатися школи та навчатись у будівлі з аварійною стелею. Адже заняття там розпочнуться за графіком. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтер», Одеська область.
Третій день продовжує горіти сміттєзвалище у Вознесенському. Займання сталося через спеку. Поривчастий вітер розніс вогонь на майже гектар площі. На полігоні працюють рятувальники та спецтехніка, загортають ґрунтом непотріб, воду не використовують, аби не спричинити суву. Вогнеборці стверджують, комунальники не дотримувалися елементарних протипожежних заходів, не присипали відходи піском або ґрунтом. Це і призвело до пожежі. Основна проблема загорань на таких полігонах, як Вознесенську, це відсутність газовідведення. Це більше 50 років експлуатація полігону, де накопичилась дуже велика кількість горючих газів. І, звичайно, недостатньо фінансування, оскільки, на жаль, таке невеличке місто, як Вознесенськ, не має потужних ресурсів для того, щоб повністю забезпечити пожежоохоронні заходи. Чи безпечні українські готелі? Після трагедії в Одесі пожежники почали перевіряти заклади по всій країні. Рейди проводять і на Закарпатті. На що звертають увагу? Бачила Мар'яна Мартон. Центральна частина Ужгорода. Пожежники збираються в рейд готелями та хостелами міста. Під прицілом один з найстаріших. Рятувальники перевіряють, чи на місці вогнегасники. А ви знаєте, де вогнегасники у вас тут є? Що ви будете робити? Ну, позвонити пожарку. Пожарку, добре. А який номер телефону пожарку? 102. 102? 101. 101. Да. Протипожежної сигналізації в готелі немає, а килими не оброблені вогнезахисними засобами. Коли останній раз перевіряли пожежні крани? Останній раз, коли у нас делегація була урядова. А насоси працюють у вас? Значить, у нас... Цей центральний насос не працює. В номерах є план евакуації, однак дістатися запасного виходу складно. Це тут у них безлад, оскільки холодильники знаходяться, шафи, які не мають тут бути. Немає освітлення евакуаційного і знаходиться на даний час автомобіль. В адміністрації готелю кажуть, про порушення знають, але не очікували перевірок. То, що мені напишуть в акції, я все буду виконувати. Була заборона на цей на перевірки, значить не ходили перевіряти, тому то саме і якщо так, чесно, не дуже багато буваю, звертали на це. Їдемо в інший готель. Утім, сюди вогнеборців навіть на поріг не пускають. Вдалося зв'язатися з керівником даного готелю. Вона відмовилася повністю допускати нас до перевірки. Працівниками буде складений відповідний акт неможливості здійснення перевірки. На перевірку одного готелю йде близько 5 днів. Рятувальники складають акт. У разі порушень виписують штраф та дають термін на усунення недоліків. У планах пожежників перевірити ще майже 300 комплексів. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини телеканал Інтер, Закарпатська область. Опанувати комп'ютер у 90 легко. У Харкові засновники музею програмного забезпечення відкрили IT-курси для літніх людей. З першими випускниками поспілкувалися наші кореспонденти. Зоя Акимівна переїхала з Луганська. Там працювала директором салону меблів. Нове життя почала з набуття нових знань. Я, звісно, сопротивлялась, тому що думаю, що вони мені можуть дати. Я працюю з 95-го року за комп'ютером. Я руководитель, я фінансовий директор. Я руководитель, що вони мені можуть дати. Тепер жінка – адміністратор курсу комп'ютерної грамотності. Тут навчається близько 100 студентів. Галина Захарівна – одна з випускниць. Їй 90. Колись проєктувала атомні станції. Зараз на пенсії. Та сидіти вдома не хоче. Діло в тому, що мені в житті просто дуже багато потрібно. Я займалася самими різними справами, але не домашніми. У нас вдома не заведено. Я не готовлю. І я не убираю. Я займаюся всякими. Я міністр внешніх. Після закінчення курсів Галина Захарівна допомагає доньці редагувати комп'ютерні таблиці, створює електронні схеми для вишивки і опановує соцмережі. Будь-які питання, які треба, мені відповідає комп'ютер. Зараз мені треба було заказати в подарок часи. Я вийшла на сайт, порискала і все, і заказала. Навчання тут безкоштовне. Курси відкрили молоді ентузіасти після відвідин Америки. Вважають, історія створення комп'ютерів має надихати на власні звершення. Тож вирішили створити в Україні музей. Музей – це є натхнення. Коли я був вперше в Computer History Museum в Монтев'ю, Каліфорнії у 2015 році, я був дуже натхнений. Це було дуже цікаво.
Україні Антон почав збирати власну колекцію комп'ютерів. На інтернет-аукціонах купив 600 експонатів. Приміром, ось цей Mac кінця 90-х. Бачите, він наразі дуже футуристично виглядає. От зараз беріть у кліп і його знімаєте як щось таке, вау, це щось нове. Ні, чувак, це щось старе. А ось цей Game Boy – прародитель селфі, родом теж із 90-х. Ти грав, робив собі селфі, потім фотка того обличчя відгружалася до героя, і ти грав зі своїм обличчям. А ще був додаток, маленький принт, такий принтер, який друкував твої фото. Екскурсоводи тут студенти-волонтери. Артемій Ткаченко показує, як виглядав перший ноутбук. Громіздкий із малесеньким екраном. Он имел вес 11 кг, имел форм-фактор кейса, чемоданчика. Здесь свечение его маленького 5-дюймового экранчика досягалось с помощью телескопической трубки. Она была объемная и увесистая. Натхненна та завзята праця – запорука успіху, вважають засновники музею. Впевнені, колись на цих полицях з'являться і розробки їхніх випускників. Артем Антоненко, Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал «Інтер», Харків. Щонайменше 10 людей поранено внаслідок стрілянини на стадіоні в американському місті Мобіл, штат Алабама. Інцидент стався після футбольного матчу між місцевими шкільними командами. Поранених доправили до лікарні, половина у критичному стані. За попередніми даними, поліція затримала двох підозрюваних. Їх допитують, що саме вони здійняли стрілянину, правоохоронці наразі не можуть підтвердити. Розслідування й досі триває. Ми також допитуємо свідків із стадіону. Поранено 10 підлітків від 15 до 18 років. Це кричущий випадок для нашого міста. Ми такого не терпітимемо і зробимо все можливе, аби винуватці були притягнуті до відповідальності. Місцеві вибори національного значення. Дві німецькі землі – Саксонія та Бранденбург – готуються обирати місцеві парламенти. Чому це голосування називають знаковим і як партії змагаються за симпатії виборців, розкаже Тетяна Логунова. До Саксонії та Бранденбургу, двох земель, які до об'єднання країни входили до Німецької Демократичної Республіки, зараз прикута увага всієї німецької політичної еліти. Завтра там обиратимуть місцеві парламенти. І це голосування вже називають символічним. За перемогу змагатимуться традиційні німецькі партії і новачки у великій політиці – ультраправі з альтернативи для Німеччини. Те, що позиції ультраправих у Східній Німеччині дуже сильні, показали останні вибори до Бундестагу. У Бранденбурзі альтернатива для Німеччини трохи відстала від християнських демократів і посіла друге місце. А в Саксонії стала лідером голосування. Тепер у правих ще амбітніша мета. Вони хочуть виграти земельні вибори, сформувати місцеві уряди і поставити своїх прем'єрів. Популярність правих у цьому регіоні вже давно пояснили експерти. Вони грають на страхах тамтешніх жителів перед безробіттям, бідністю і міграцією. Обіцяють зупинити прийняття біженців і будувати Німеччину для німців. Якщо правий поворот означає безпеку, означає, що моя 17-річна донька знову зможе спокійно зайти в метро чи на вокзал, а не мокнутиме під дощем, бо всередині ходять усі ці афганці, сирійці з мобільними телефонами останніх моделей, то Німеччині потрібен такий поворот. Не потрібний, а небезпечний, заперечують лідери традиційних партій. Провідні німецькі політики напередодні виборів особисто відвідали Саксонію та Бранденбург. Так, наприклад, віце-канцлер Олаф Шольц узяв участь у демонстрації проти расизму, ксенофобії та правого популізму. Надзвичайно важливо втямити, ми не подільна держава, яка сильніша завдяки розмаїттю, країна, яка відкрита для майбутнього і яка виступає проти ворожнечі і расизму. А міністр економіки Петер Альтмайер за 3 дні до виборів повідомив, уряд виділяє солідну фінансову допомогу регіонам, які постраждають унаслідок відмови від вугільної енергетики. Серед інших ці кошти отримають Саксонія та Бранденбург. Уряд дотримується свого слова. Уперше в історії країни ми проведемо структурні зміни і створимо робочі місця до того, як будуть ліквідовані старі. Протягом 20 років регіони отримають 40 мільярдів євро. Які із політичних сил вдасться переконати виборців, стане відомо вже у неділю ввечері. Наразі у Саксонії ультраправі трохи відстають від лідерів християнських демократів. У Бранденбурзі йдуть нога в ногу з ездеками. Тетяна Логунова, Геннадія Нітієнко. Подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер».
Заплатити їм таки доведеться. Брюссель чекає на сплату по рахунках за Брекзит. Неважливо, вийде Британія з угодою чи без. Чому Лондон передумав платити і чи справедливі відступні вимагає ЄС? Про це в матеріалі Світлани Чернецької. З угодою чи без неї, а платити за Брекзит доведеться. Брюссель категоричний. Лондон достроково розриває відносини з Євросоюзом, тож винен гроші, які обіцяв раніше. А це чимала сума – 39 мільярдів фунтів стерлінгів. Зобов'язання, які взяли на себе 28 країн-членів ЄС, необхідно поважати. Особливо це стосується випадку, коли Британія вийде з ЄС без угоди. Втім, наскільки я розумію, офіційно це питання не порушувалося. Справді, британський прем'єр про це й не згадав під час зустрічі з головою Європейської ради. А от перед журналістами вже навіть ділити ці гроші почав. Мовляв, буде на що їх витратити. Якщо, зрештою, Британія вийде з ЄС без угоди, то вона отримує доступ до чималих сум на першочергові потреби, зокрема на подолання наслідків виходу з ЄС без угоди. Утім, у британському уряді порахували, що певну суму Брюсселю все-таки доведеться заплатити. Це буде 7 мільярдів із 39. Ці гроші мають перекрити зобов'язання Лондона щодо бюджету Євросоюзу. Британія його затвердила 5 років тому, тож мусить виплатити свою частку. З іншого боку, відступні за Брекзит розрахували ще 2 роки тому, коли були впевнені, що Британія покине Євросоюз наприкінці березня. Та цього не сталося, і тепер сума дійсно застаріла. Приміром, до неї зарахували плату за так званий перехідний період після Брекзиту. А зрозуміло, що його не буде у випадку виходу без угоди. Утім, Брюссель точно наполягатиме на внесках Лондона до пенсійного фонду ЄС, адже співробітників до євроінституцій наймали ще за членство Британії. Тож їй доведеться скидатися на пенсії цим людям аж до 2064 року. Також є чимало європейських проєктів, за які Лондон обіцяв заплатити. Якщо британський прем'єр уважніше подивиться, то зрозуміє, що це легальні фінансові зобов'язання, які необхідно поважати. Дуже важливо не йти на конфлікт зараз. Чому? Бо це просто-напросто питання довіри перед майбутніми дискусіями. Цей своєрідний шантаж має серйозні підстави, адже після Брекзиту Лондону все одно доведеться домовлятися з ЄС. Насамперед, щодо торгівлі, оскільки Британія точно не захоче втрачати європейський ринок. Тож сваритися зараз аж ніяк не вигідно. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Для чого поліцейські Гонконгу використовують синю фарбу, на що здатен новітній шумовий радар та чим замінили стриптизерок у французькому нічному клубі? Про це та інше далі в нашому огляді. У Гонконгу поліцейські застосували водомети і сльозогінний газ проти демонстрантів. Тисячі активістів, що виступають за збереження широких прав автономії, проігнорували заборону та зібралися в центрі міста вже 13-ті вихідні поспіль. Водою з синім барвником, що потім допомагає ідентифікувати протестувальників, силовики спробували відігнати людей з урядового кварталу. Натомість учасники акції підпалили барикаду, зведену на дорозі біля штаб-квартири поліції. У паризькому передмісті тестують шумовий радар. За допомогою цього пристрою місцева громада хоче вгамувати порушників спокою – мотоциклістів, що гасають згучно працюючими моторами. Пристрій не тільки визначає надмірний рівень шуму, а й ідентифікує кермувальника та дозволяє виписати штраф. Поки що новітню систему використовують лише для усного попередження. Чекають, коли парламент узаконить використання таких девайсів. А у іншому французькому місті Нанті роботи опановують сферу дорослих розваг. Стильні гуманоїди влаштовують запальні танці на пілоні у тамтешньому нічному клубі. Адміністрація запросила електронних танцівників, щоб відзначити 5-річчя закладу, а також увійти в історію як перший клуб, що пропонує таке шоу. Дівчата ж, що досі працювали на сцені, конкуренції з боку роботів не бояться, адже захват глядачів від їхніх виступів не згасає. У товаристві гарних дівчат та кавунів. Так, президент Білорусі Олександр Лукашенко зустрів 65-ліття. У свій день народження керманич країни вирушив на присадибну ділянку збирати баштанні. Допомагала йому прес-секретарка та співробітниці служби ділового протоколу. Усі як одна – модельної зовнішності. Красуні хвацько хапали по 2 смугастих ягоди за раз. Як повідомили на офіційній сторінці президента, через не надто сонячне літо цьогоріч кавуни вродили не дуже.
Політали всередині бурі. Американські пілоти відчайдухи показали відео проходження літака крізь так зване око урагану. Це зона відносного спокою всередині буревію. Екстремали пронеслися через ураган Доріан. Стихія вже вдарила по Багамах та ось-ось дістанеться Флориди. Мешканцям штату порадили готуватися до евакуації. Позаяк, за прогнозами синоптиків, цей ураган набере надзвичайної сили. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності є. А я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.